Генеральна асамблея ООН підтвердила цілісність України. 100 країн Організації Об'єднаних Націй стали на наш бік і не визнали результатів кримського референдуму. Співавторами, а значить агітаторами резолюції захотіли стати понад 20 країн. На засіданні наголошували, підтверджуючи права нашої країни, усі держави відстоюють свої права. Проти проголосувала Росія та ще 10 її найпалкіших друзів. Утрималося 58 країн, однак більшість учасників проголосували за резолюцію. Надзвичайний сум викликають дії Росії, яка поводиться, начебто в українців немає законних інтересів у Криму. Україна має абсолютно законне право на наші голоси, на захист своїх кордонів.